Масові гуляння в Умані. Там зустріли 5780 рік за юдейським календарем. Я нагадаю, щороку до міста з'їжджаються десятки тисяч хасидів. Чи спокійним було цьогорічне святкування, бачив Стас Кухарчук. Ця вечірня передноворічна молитва у паломницькому кварталі із заходом сонця переростає у шалене гуляння. Так паломники-хасиди зі всього світу зустрічають в українській Умані свій 5780 рік. З першою зіркою на небі вони сідають за столи, а вдосталь підкріпившись, ідуть на вулицю витанцьовувати та співати. Радіти життю, як заповідав духовний лідер Цадик Нахман. Його могилу у середмісті Умані знайшли наприкінці минулого століття. За іудейським повір'ям, свята земля та молитва гарантують щастя на весь прийдешній рік. Тож гуляли хасиди до світанку. Пані Оксана теж разом із паломниками зустрічала Новий рік. Щоправда, як помічник кухаря. На час свята жінка влаштувалась на роботу до хасидської родини. Буває, ось йдемо, як ночі додому, то можуть викрикнути нецензурною лайкою. Але ми не обращаємо внимання, тому що, бачите, в них такі закони, що жінка не повинна ходити на цей праздник. Та й ходити по місцях паломництва – сумнівне задоволення. Буквально за кілька годин масових гулянь вулиця Пушкіна перетворюється на суцільний смітник. Весь непотріб хасиди кидають прямо під ноги, а комунальні служби заледве встигають прибирати. Безсонна ніч і на ранок паломницький квартал не впізнати. Вантажник сміттєвоза Руслан від втоми на силу говорить. Від учорашнього вечора він уже в шосте вивозить накидане. Ну, бачите, чисто. Співаємо. Не досипаємо, співаємо. Відносно чисто і абсолютно безпечно. За гулянням хасидів у цю ніч чатували 500 українських та 20 ізраїльських поліцейських. На ранок у поліції констатують, святкування минуло значно спокійніше, ніж з'їзд паломників. Загалом під час перебування хасидів були зареєстровані кримінальні провадження, серед яких були крадіжки, пограбування, вилучення наркотичних засобів. Серед місцевих громадян і так само серед паломників були вилучені наркотичні засоби, зафіксовані такі випадки. До вівторка правоохоронці зможуть дещо розслабитися. Дві доби паломники молитимуться, а потім почнуть збиратися додому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.